Велосипедистам Дніпра зима не страшна. Сміливі любителі велоспорту вихідними влаштували катання у центрі міста – морозні покатушки, як вони назвали свою зустріч. Присвятили виїзд новому року, що надходить, труднощі пересування, слизька бруківка та холод. Жодного з них не лякають, адже своєму хобі віддані у будь-яку пору року. Загалом в акції взяли участь 15 велосипедистів. Маршрут пролягав через центр міста і до парку імені Глоби. А щоб їх помітили, велосипедисти домовилися про особливий дрес-код. Наша цель – подарить жителям города новогоднее настроение. Надо его потихоньку поднимать. И уже к 31-му все будут готовы, все будут на взводе, все будут на подъеме. Мы свою лепту вносим в этот процесс.